Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Анастасія Стрижак. Далі дізнаємось, як буде 12 вересня – тепло чи холодно. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч віщують хороший врожай наступного року. Погода у центральних областях. Буде хмарною. У Вінниці стовпчики термометрів покажуть від 14 до 25 градусів із плюсом. У Полтаві та Черкасах повітря прогріється до 27 градусів вище нуля. У Дніпрі та Кропивницькому буде на 1 градус тепліше. На заході небо буде похмурим. В більшості населених пунктів регіону стовпчики термометрів покажуть плюс 23. Трохи тепліше буде у Хмельницькому, Луцьку та Чернівцях. Тут зафіксують 24 градуси із позначкою плюс. У південних областях погода буде мінливою. Температурний максимум в Одесі та Сімферополі сягне позначки 28 градусів тепла. В Запоріжжі, Херсоні, Миколаєві, Ялті стовпчики термометрів покажуть до 29 градусів вище нуля. Місцями хмарно буде і на сході країни. Температура повітря в регіоні коливатиметься в межах від 15 до 28 градусів тепла. На півночі України минеться без опадів. В Житомирі та Чернігові термометри в день зафіксують 26 градусів із позначкою плюс. В Сумах буде на 2 градуси прохолодніше. У столиці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря у Києві коливатиметься від 15 до 26 градусів тепла. Такою буде погода 12 вересня. За місячним календарем сьогодні сприятливий день для самоаналізу та роботи над помилками. Також варто зайнятися творчістю. На цьому все. І з вами була Анастасія Стрижак. І хочу зауважити, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.